Hello, dear. Hello, my dear students. Вітаю вас на уроці англійської мови за підручником БУД на другий клас. Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за темою In the Playground – на гральному майданчику. Lesson 2 – урок 2, сторіночка 91. Не забуваємо, що в кінці цього заняття ми ще звернемо увагу на наш робочий зошит. Тож залишаємося з нами разом до кінця. Права перша – Listen, Point and Repeat – поглянь, вкажи та повтори. Skip. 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 Стрибати на скакалці. Play football. Play football. Грати у футбол. Play with a toy car. Play with a toy car. Гратися з іграшковою машинкою. Climb monkey bars. Climb monkey bars. Заповзати на турнік рукохід. Monkey bars, рукохід. Skip, play football, play with a toy car, climb, monkey bars, playground, playground, гральний майданчик. Learn these new words. Давай з тобою вивчимо сьогодні протягом уроку ці нові слова. Вправа друга. Listen and sing. Слухай та співай. One, two, three. Один, два, три. One, two, three. Один, два, три. We are playing in the playground. We are playing in the playground. Ми граємося на гральному майданчику. We are having lots of fun. We are having lots of fun. Ми розважаємося. We are playing in the playground. We are playing in the playground. It's good for everyone. It's good for everyone. Це добре для усіх. Давай з тобою тепер прослухаємо та заспіваємо. One, two, three, one, two, three. We are playing in the playground. We are having lots of fun. We are playing in the playground. It's good for everyone. Прочитай ще раз цей вірш самостійно та заспівай пісеньку разом з нашим диктором. Вправа третя. Listen and repeat. Read. Давай з тобою зараз прослідкуємо за нашим диктором, як він читає та вимовляє у тексті відповідні слова. А потім прочитаємо цей текст ще разом з тобою. This is Pete. He is a little cowboy. He has got a horse. It is Henry. Henry the horse is brown. It eats hay. Pete likes to play with his horse Henry. This is Pete. Це Pete. He is a little cowboy. Він маленький ковбой. He has got a horse. У нього є кінь. It is Henry. Це Henry. Його звати так. Henry the horse is brown. Henry кінь коричневий. It eats hay. Він їсть сіно. Hay. Сіно. Pete likes to play with his horse Henry. Піту подобається гратися зі своїм конем Henry. Ось така чудова історія. Прочитай її ще раз самостійно. Вправа четверта. Пограй у гру in the playground. And write. What about you? Чим ми зараз займаємося на playground, на нашому гральному майданчику? Приклад перший. We are skipping now. Ми стрибуємо на скакалці. Що ще можна робити? We are playing з інговим закінченням. We are playing football now. Ми зараз граємо в футбол. We are playing with a toy car now. Ми граємося з машинкою нашою ляльковою. We are climbing monkey bars. Ми повзаємо по рукоходу. We are climbing. Слово climb закінченням ing. Monkey bars. Ось що можна робити на гральному майданчику. Запиши, будь ласка, ці речення самостійно до свого робочого зошиту. За потреби, звичайно, якщо цього вимагав вчитель. Переходимо до нашого робочого зошиту. Unit 11, Unit 11, Lesson 2, урок 2, In the Playground, на гральному майданчику. Перша вправа – Match. Поєднай. Давай з тобою утворимо наші вирази, які ми вивчили з тобою на уроці. To play
Football. Грати у футбола. Звичайно, вживається перший вираз. To play football. To play football. Далі. To play with a toy car. Грати у лялькову машинку. Ось так я поєднала, запам'ятовуй. To climb. Повзати по рукоходу. To climb monkey bars. Отже, ще раз. To play football. To play with a toy car. Climb monkey bars. Вправа друга. Complete. Необхідно дописати відповідні слова. Знову ж таки, згадуючи наші вирази, які ми сьогодні з тобою вивчили. Нічого зайвого. We are playing football now. Ми граємо зараз у футбола. Отже, вписуємо слово football. We are climbing monkey bars now. Вписуємо вираз monkey bars. Monkey bars – рукохід. А чому monkey bars так називаються? Це тому, що мавпочки, у них дуже сильні руки. Особливо, якщо ми говоримо про орангутангів, так? Про гібонів. Тобто вони повзають, вони постійно хапаються руками своїми по деревам, по ліанах. Тому так і назвали бар, взагалі бар – це перетинка якась, а манкі – це мавпочка, отже перетини для мавпочок. Так, we are playing with a toy car now. Писуємо вираз toy car. Great. Якщо не встигаєш за мною, звичайно, роби паузи в нашому відео, аби все встигнути і записати все вчасно. True or false? Відповідно до цього малюнку нам необхідно прочитати речення і поставити згоду або незгоду з цим твердженням. Перше. The kids are in the park. Діти в парку. Ну, правильно ж, правильно. True. Ті. Просто можете написати ті. The kids are in the playground. Діти на гральному майданчику. False. F велика. False. The kids are reading a paper. Діти читають газету. False. F велика. 4. The kids are playing. Діти грають. True. Це правда. Звичайно, вони грають. Вправа 4. Unscramble and write. Match. Необхідно записати ці слова у правильному порядку, аби утворити речення, а потім поєднати, яке ж слово ілюструє який малюнок. The girl is skipping. Дівчинка прига на скакалці. Стриба. Ну, ось, звичайно, ось вона. The boy is running. The boy is running. Хлопчик бігає. Ось хлопчик, який бігає. Запиши, будь ласка, та поєднай. Сьогодні на уроці ми дізналися дуже багато нових слів англійською мовою. Саме слів, які стосуються нашого повсякденного життя. Адже ми полюбляємо skipping, we like playing football, we like playing with a toy car, and we like climbing monkey bars. Звичайно, ми полюбляємо повзати, особливо дітки, так, полюбляють повзати по рукоходу. Це, мені здається, найулюбленіше заняття для малечі. На сьогодні усе. Thank you for your attention. Побачимося в наступному уроці, на наступному занятті. Буде не менш цікаво. Адже ми будемо вчити наступні слова, які стосуються нашого грального майданчика. Але все потім. Goodbye. See you later. Have a nice day.